cu Antonul e cu roții. Восемьдесят восьмом році приїхав до нас і заблудився. Приїхав у другий штат. Бо там є город той самий, теж Портланд називається. І з того времени він проїхав через всю Америку, поки до нас добрався. Поїхав у Техас, потім Чикаго, аж тоді приїхав до нас. Вже змучений, розчарований. І тут потім ми почали з ним розмовлятися, і в ній він почав трошки веселіше бути. І що? Ми зібралися всю сім'ю, і він на третій день і праздновали за великим столом. А ти пам'ятаєш, як ми їхали на Україну? У Вашингтон. А потім, коли поїхали на Україну, розкажи, що пам'ятаєш? На Україну? На Україну ми приїхали туди. До нього вони нас зустрітили на аеродромі у Києві. З Києва ми приїхали до його. А потім із туди вони устроїли нам великий пір у Фастові. І всі родичі зібралися. І почали співати українські пісні. І що ще там не витає. А оттуда ми приїхали на виставку там, де стародревні дома строєні, не дома, а хатки такі стройні. Там ми проїхали і оттуда приїхали, підсіли, вийшли на вертольот. Йому не дуже нравилося той вертольот. А від вертольота ми переїхали на старе время, де він родився, де наш батько родився. І... Це Давидки чи Відень? Давидки. Давидки. Зато оттуда він, ми зустрічили там, прийшли, показав він мені все там. І ще каже, одне тільки місце залишилося, одне дерево тут, сливка. І каже, маленьке джерело там, котре вода там була. А оттуда вже ми приїхали по родичам, по селам там. Забувся там Емельяновка. Емельяновка поїхали. І поїхали до Феді коло Білорусії, там на границі Білорусії. Федя Корф. І то мамин кузін. А потім ми в Львів чи в Львів їхали? У Відені ми були не Львів. Львів, там сім'я. Чи це Луцьк? Ну, то ми з ним у Луцькі не були, то вже не були в Луцьку. А ти пам'ятаєш Почаєв, Лавра? Лавра почаємо, тобто ми поїздили в Лавру, там почаємо глибину туди, не знаю, скільки там, чи кілометр, чи де буде до самого вниз там йти, де всі священники і архієреї лежать спокійно, нікого не бунтують.
А що ти пам'ятаєш про Ровно, там де... Він з нами не був на Ровно. А в Великому лісу що ти пам'ятаєш про Великий ліс? В Великому лісу, він там... Не багато я не пам'ятаю, там де його... За грибами ми не ходили, він тільки показував нам ліс. Там. Та друге, нічого такого особливого не ходив. Ну, в общем, він нас хорошо угостив, то я пам'ятаю. Да. І все. Окей, до побачення. І все.